Третина всіх замків України на Тернопільщині – це 34 замкових споруди. Однак не більше 5% із них в задовільному стані, кажуть у відділі охорони культурної спадщини Управління культури облдержадміністрації. Відреставрувати їх не вистачає коштів. Вихід із ситуації обласна влада бачить у концесії споруд. Тобто замки планують передати в оренду інвесторам на кілька десятків років. Вони їх відремонтують, потім історичні будівлі знову перейдуть у власність держави уже в хорошому стані. На реалізацію пілотного проекту знадобиться декілька років, адже потрібно підготувати чимало документів. Проблема у тому, що бізнесменів, охочих орендувати споруди, наразі немає. Тут виникає саме проблемне питання, що нема що здавати в оренду. Будівля вся знаходиться в руїнах, ті замкові споруди, і його немає під що використовувати. Воно, перш за все, потребує вкладення великих коштів, щоб відтворити то втрачене і підняти сам замок хоча б з руїни. Ці замкові споруди, які збереглись у кращому стані, належать до Національного історико-архітектурного заповідника замка Тернопілля. Однак навіть у цих будівлях люди не поспішають брати в оренду приміщення, повідомляє заступник директора заповідника. Таких конкретних пропозицій у нас, чесно кажучи, немає. Взагалі-то інвестори і потенційні ті орендарі, вони хочуть приміщення в хорошому стані, яке б відповідало санітарним вимогам, техніці безпеки і так далі. Якщо ми таке приміщення робимо, то ми відкриваємо в ньому експозиційний зал, чи якусь виставкову галерею, чи якийсь музей археології. Тобто, якщо ми робимо власними коштами, то ми робимо його під той проект, який розробляємо ми. Тернополяни до того, аби віддати замки в оренду, ставляться по-різному. Одні вважають, що це врятує історичні пам'ятки від руйнування, інші кажуть, що споруди духовна спадщина, побоюються, що приміщення використовуватимуть не з метою розвитку туризму і популяризації архітектурної спадщини Тернопілля. Якщо з цієї сторони, якщо це як туристичний об'єкт такий, то в принципі дуже навіть добре. Я думаю, що і можуть відновити дещо те, що втрачено. По-любому зроблю там ремонт, правда? Воно хоч буде нормально стояти. Я працюю в приміщенні Тернопільського замку, спортивній школі греко-римської боротьби лікарем. І знаю про той замок зсередини. Я вважаю, що це гарно, коли в школі побудують нове приміщення, знаєш, вже затверджений план про це, то це буде краще і для дітей, і для розвитку спорту, ну, зокрема, греко-римської боротьби. І, відповідно, буде краще і для туристів, і для мешканців міста, тому що в місті, в якому є замок, багато людей приїжджають, щоб подивитися на нього. І в нас є прекрасний замок, якщо його відреставрувати, і підземелля, і сама будівля, і його місце розташування будуть сприяти тому, що потік туристів збільшиться. І це буде тільки на краще для нашого міста. Думаю, що погано. Тому що от я, допустимо, виріс в Тернополі, і коли ще в дитинстві займався боротьбою в цьому замку, де от над озером. От, звісно, споруда дуже гарна, пристосована до замку. Взагалі, до мене дуже я ставлюсь негативно до цього. Замок повинен, ну це духовність, це красота, це гарно, розумієте. Я би не хотів, щоб вони по-іншому використовувалися. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.